Я розкажу вам історію про хлопчика, що не хотів ставати дорослим. Про пірата, що хотів його вбити. І про острів, де жили феї. Але це не та історія, яку ви вже чули. Бо іноді друзі стають ворогами, а вороги – друзями. І щоб зрозуміти, як насправді усе закінчиться, треба дізнатися, як усе почалося. Вітаю! У Неволелі! Ти хоробрий, Пітер? Намагаюсь бути. Древнє пророцтво дійшло до нас від фей, що колись тут панували. Це пророцтво про хлопчика, що очолить повстання проти мене. Цей хлопчик зможе літати. Щоб я так жив. Швидше! Забирай нас із острова! Якщо малий знайде місцевих, ми програли! Ми чекали на тебе, Пітер. Чорна борода буде шукати. Є лише одне місце, куди він не полізе. Пірати бояться лагуни русалок? Бо тут є крокодили. Боїшся? Святий Путин! Написано, коли ти повернешся, ми об'єднаємося проти піратів. Але є один нюанс. Якщо я не зможу здійснити пророцтво? Ти можеш спробувати. Якщо ти не віриш, Пітер, вони теж не повірять. Не можна вічно бути дитиною, навіть у небувалі. Підйом, підйом! На коліна. Я ніколи не вклинюся тобі. Ні, сирнувати! Та що тут уміти? Це трохи важче, ніж здається! Якось летимо!